Вітаю вас, друзі! Учора президент України Володимир Зеленський написав відкритого листа Владіміру Путіну, у якому закликав того припинити війну, піти на переговори і так далі. Але першим на це відреагував Трамп. Як на мене, було б чудово, якби вони зустрілися. Їм варто це зробити. Владімір Путін подумав і також відповів на цього листа. Резиновая попа. Відкритий лист президента України доволі об'ємний, але я процитую найголовніше. Ви не очікували повномасштабного спротиву від України і не прогнозували, що все зайде так далеко. Але ми всі тут, на 5-му році повномасштабного зіткнення. Не бійтеся вийти з війни. Це головне, що зараз від вас потрібно. Україна пропонує закінчити війну у форматі між нами і вами. Я пропоную вам зустріч. Є країни, які традиційно приймають лідерів для вирішення питань війни та миру. Швейцарія, Туреччина, країни арабського світу. Лінія фронту зараз – це лінія, з якої має початися дипломатія. Україна готова припинити вогонь повністю. Для часу, коли триватимуть перемоги. Ви знаєте, що моніторинг припинення вогню по лінії зупинки можуть забезпечити Сполучені Штати. Якщо ви особисто у своїх думках не прийдете до ідеї, що цю війну час завершувати, Україна продовжить боротися за своє існування. У нас будуть ті, хто нас підтримає, але і вам доведеться значно більше боротися за ваше існування. Не Росії, а ваше особисте. І це не погроза від мене чи України. Це факти російської історії, які ви добре знаєте. Коли Росія втомлюється, відбуваються зміни. Ми можемо працювати на таку втому. Поки що із Кремля була тільки реакція Дмитрія Пєскова, який знову дав зрозуміти, що Путін не хоче зустрічі. Зеленский может приехать в любой момент в Москву. Президент Путин сказал, что если Зеленский хочет поговорить, он может приехать в Москву и сделать это. Ну а сам Владімір Путін учора проводив прес-конференцію, під час якої він був вже не істориком, а письменником. Точніше, літературознавцем. Так что хочу еще раз вернуть вас к Марку Твену. Ми із вами поговоримо сьогодні про те, чи дійсно Владімір Путін може позитивно відреагувати на відкритий лист Володимира Зеленського, але спершу зробіть дві важливі речі. По-перше, підпишіться на мій канал просто зараз, а по-друге, закиньте на русоріз. Тим паче, що ви подивіться, яку прекрасну, чудову роботу виконують українські воїни за допомогою тих дронів, на які видавали свої 2 гривні. Не зупиняйтеся, реквізити є в описі. Тимчасово живий поїхавший дегенерат Владімір Путін учора знову співав стару пісню про український нацизм. Но нацизм зарождается. Что с этим делать-то потом? Зовсім інша справа – це учорашній візит до Пітера на той самий економічний форум Ендрю Тейта, якого росіяни дуже люб'язно зустрічали. Это же факты. Это же только что вот было. Вот несколько дней назад. Владімір Путін учора був в ударі і розповів навіть історію про те, як росіяни Орєшніком вдарили по тимчасово окупованих територіях Донецької області для того, щоб подивитися, що ж буде. Я не жартую, він справді це сказав. Просто ударили туда, где было удобно посмотреть результаты. И это касается и Белой Церкви, и тем более касается района ДНР. У нас потом туда залетели наши дроны, в этот сарай, по которому ударили, и просто посмотрели, как были положены разводящиеся блоки. Я припускаю, що коли Владімір Путін дійде до випробувань Сармата, а під час одного із таких ракета вибухнула у шахті, так от коли він усе ж таки дійде до випробувань, то заради інтересу може завдати ядерного удару по Єкатеринбургу. Чому б ні? Також Владімір Путін показав, що він абсолютно відірваний від реальності і розповів про високі досягнення російської економіки. Что касается экономики, значит, как сказал Марк Твен, значит, по-моему, Марк Твен сказал. Понятно, что, в общем, в экономике, извините меня, жопа. Останнім часом, як ви знаєте, росіян дуже сильно турбують українські безпілотники, які завдають масованих ударів по так званій Російській Федерації. Владімір Путін натякнув, що усе це фейки, неправда, що у так званої Росії найкраща система ППО, а у України її нема взагалі. Но в России имеется система противовоздушной обороны. Да, мы должны ее совершенствовать. Да, мы должны ее укреплять. И мы будем это делать.
Но у Украины вообще такой системы нет. Тоді постає одразу декілька питань. Якщо у росіян є найкраща у світі система протиповітряної оборони, то що тоді долетіло до Пітера? А, я забув, це були обломки. До речі, готуючись до цього випуску, я виявив, що тимчасово живий пропагандист Соловйов насправді іноземний агент і намагається дискредитувати і російську армію, і Владимира Путіна, бо він критикує російську ППО. И надо было, чтобы неделю летела на услугу, и все так, летит, летит, летит. И сейчас опять прилетела с того же направления. И за все это время не хватило ума не тревогу бить, а меры предпринять. Ну а потім любитель дітей у бункерах таки відповів, чи готовий він хоча б на час переговорів призупиняти війну. Коротко, ні. Для того, чтобы начать переговоры, нет необходимости в приостановке боевых действий. Ну, нет необходимости. Владимир Путін хотів пояснити свою позицію, розповідаючи про ситуацію на фронті, але маразм узяв своє і він просто забув. Нас интересует реальная ситуация на этом направлении. Как она выглядит, эта ситуация? Она выглядит следующим образом. Ну і оскільки він забув, довелося усе вигадувати наново. Ну, войска российские каждый день наступают, и каждый день новые населенные пункты ставятся под контроль российских вооруженных сил. Я вже неодноразово вам наводив статистику, що незважаючи на те, що росіяни мають величезну кількість штурмових дій, у них найгірші темпи просування із 2023 року. Росіяни втрачають у 2 рази більше свого гарматного м'яса, аніж за весну минулого року за просування на кожен кілометр. Але можна не наводити усю цю статистику. Російські пропагандисти самі заперечують слова Путіна. Но для того, чтобы победить, нужно идти вперед. А как мы будем? Мы топчемся на месте. В воздухе главенствуют дроны, то мы находимся в неком тупике, да, позиционном. Реально пока на данный момент тупик. За підсумками травня росіяни захопили приблизно стільки ж українських територій, скільки і втратили, тобто вийшли практично в нуль. Але у Владимира Путіна своя паралельна реальність, де він розповідає про тисячі кілометрів. Ну, за последнее время, я повторяю, почти 2500 квадратных километров перешло под контроль российской армии. 2440 тысяч. І знову можна відкинути українську статистику, достатньо послухати російських пропагандистів. Продвижение вообще по всему фронту, ну, не нулевое, но близко к тому, на самом деле, очень незначительно совершенно. Это аномалия. Ну і от оскільки у голові Владимира Путіна російська армія зараз рухається із рекордними темпами, він не хоче ніякого припинення вогню. Але на переговори і якийсь мир у теорії він погоджується тільки на основі домовленостей із Трампом. Мы, безусловно, готовы и хотим договориться с Украиной мирными средствами. Причем на той базе, о которой мы говорили на встрече с президентом Трампом в Анкоридже. Ні, ну ви подивіться, він же абсолютний придурок. Якщо він про щось говорив із Трампом, то до чого тут Україна? Він же з Україною не говорив. А по-друге, якщо навіть і взяти за основу те, що російська сторона подає як розмову із Трампом, то росіяни вимагають, щоб Україна забрала свої війська зі своїх територій, що є абсолютно неприйнятним. Тож у такому випадку не буде зараз ніякого припинення вогню, а росіяни будуть страждати усе більше, бо Україна зараз має вагомі аргументи. Ну и действительно мы видим, что дронов у Украины очень и очень много. Их просто миллионы. И каждый день они направляются не только вглубь территории России, но и на линии боевого соприкосновения препятствуют нашему продвижению. Давайте подивимося, що буде із становищем російських окупантів на фронті, коли у них не залишиться логістики. А зараз українські дрони тільки почали працювати проти неї, проти логістики ворога, а вже є прекрасні результати. Ну, друзья, находимся с вами на трассе. И Корнету Покровский ударил по дорожникам
Что вообще происходит? Хочется какого-то просто понимания. Найкраща ситуація, як ви знаєте, у тимчасово окупованому Криму. Так, я вже багато разів про неї розповідав, але все одно ви насолодіться, які там величезні черги, який екологічний транспорт тепер. Топливо в Крыму. Да, люди пересаживаются потихоньку на лошадей. Сегодня, скоро, говорят, все будем так ездить, вам кричат. Сегодня город Судак. Дефіцит бензину спричиняє також і економічні труднощі, а ще викликає паніку. У тимчасово окупованому Криму починають зникати продукти. 4 июня в Ашане гречки уже нет рассыпной, только в пачках. Риса тоже практически нет. И макароны почти все поразбирали. Ну, зате каміння з неба не падає. Принаймні поки що. Але вихід можна знайти завжди. А сейчас я вам покажу, как можно заправиться в Крыму на заправке, когда вот такая вот стела, все по нулям. Вот так вот. Те, що Владімір Путін не бажає завершувати війну, це очевидно. Я гадаю, цей лист Володимира Зеленського був написаний не просто так, і ми не очікували, що Владімір Путін погодиться, але про все пізніше, а зараз дуже важливо допомагати нашому війську, тому що у нас немає інших варіантів, крім як захищатися. І завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще 100 додаткових нових FPV. 105-й прикордонний загін дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані ці чудові русорізи, які будуть нищити окупантів на Брянщині. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 116-ї бригади хочемо подякувати пану Сергію Стерненку і його спільноті за надані ці FPV-дрони на оптоволокні, які допомагають нам нищити ворога на Куп'янському напрямку. Дякую! Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 93-ї бригади Холодний Яр, роти протитанкових ракетних комплексів, зводу ударних дронів. Дякуємо за чергову партію дронів фонду спільноти Стерненка, які вже завтра будуть нищити пів. Слава Україні! Героям слава! Росіяни не хочуть миру. Це очевидно, але їх можна до нього примусити. Для цього ми маємо бути усі об'єднані у війську або для війська та максимально допомагати силам безпеки та оборони України.